Отже, сьогодні ми розглянемо декілька з моїх наживок. Ці рибалці в основному, як і на гірських річках всіх, саме найкраще працювала блешня, от з таким ось кольором. Бачите, ось з таким кольором. На цю блешню спіймалося найбільше рибок. На решту ж блешень я пробував закидати. І ось ця, і ось ця блешня, вони більш назначені для такої собі мутнуватої води. Непогано вона бере. Ну, наразі я на них ще нічого не зловив. Також тут у нас є блешня французька МЕПС, срібна, і ось така блешня, так само форельова, вертушечка, колюбалочка. Ну, оце внизу силікон, на нього можна ловити основу окуня. Ну, я до цього ще дійду. Отже, саме ловити з цих, ось ця блешня. Так само я хотів вам показати таку собі типу грушку, яку я втратив на останній риболовлі зацепом. Вона так само, коли навіть ось ця синенька була нерезультативна, як тільки я насаджував той, як я називаю, золотий злиток, одразу рибалка була результативною. Ось. Так само я випробовував і воблери так само. Ну, вода була занадто чистою, я так думаю. Тому, напевно, успіх мені не прийшов. Ось цей непоганий такий воблерок. Як ви бачите, такий собі імітація окуня. Дуже гарно працює, спинка чорна. І язурі, так само форелевий, цікавий колір. Ось такий, так само я його випробував пару разів, ну, не було жодної покльовки. Я думаю, що на нього в основному дуже добре буде ловитися осінню. Трофейна форель така десь від кілограма до півтора. Це я зніму відео осінню. Отже, в принципі, все просто. Колюбальні блешні для різного типу води треба мати, для мутної води, для чистої води. Ось ця відмінно показала себе у воді чистій. Йдемо на риболовлю. Рибалив я на водилищі польської компанії Jackson з тестом 1,8 грама. Котушку використовував Ryobi Ecosimo 2000V 0,6 флюорокарбонову леску. І обов'язково всіх спінінгістів з собою має бути медичний або спеціальний затискач, щоб з легкістю витягати безбороді, бороді гачки з рибини. Також обов'язково мати при собі так званий ліп гріп, такий собі безпечний тримач для риби, якщо у вас попадеться зубаста щука, щоб не поранитись, дуже хороша річ, завжди ношу її з собою. Все, пробував самоуловиста оця блешня. Саме уловиста, і ну, на неї вже зловив близько, скільки виходить, 6 риб і одна зірвалась. Я вважаю, що це хороший результат. Ось. Зараз іду шукати ще якісь перспективні місця. Погодка хмарна, досить непогана, але що є трохи сильний вітер. Шукаю якісь перспективні місця. Також я вважаю обов'язковим для
рибалки, який займається спінінгом, ловлю гірської форелі, голавля, обов'язково треба мати заброди. Я просто ще не встиг купити високі, тому добратися до цікавих місць було мені трошки проблематично, але я з цим справився. Але потратив на це трошки більше часу. Той день, коли вода була дуже чистою, я вирішив спробувати пару воблерів, зробив близько 5 закидів, проводок. Ну, жодної покльовки не було. Можливо, за такими трофейними форельками сюди слід приїжджати восени. В той день щастило тільки колебальним блешням не дуже яскравих кольорів.